Вже традиційно у Полянській ОТГ проходять навчально-тренувальні збори юних футболістів. Цього року команди також мали змогу позмагатись у товариському турнірі. До нас приїхали відпочивати з Київщини спортсмени, юні футболісти, і ми організували для них тут такий невеличкий турнір на Кубок Поляни, залучивши команди закладів загальної середньої освіти нашої громади. Ми приїхали потренуватися, отримати удовольствие від футболу, найголовніше, щоб діти отримали, общались між собою, грали, отримали, як говориться, були самостійними. В житті. Юні футболісти чітко знають свої завдання під час матчу і працюють над майстерністю гри. Моє функція нападаючого – зігрутися з защитниками і забивати голи. Я граю зліва в полузащиті. Треба давати пас нападаючим і захищати свої ворота. Я граю нападаючим, мої функції – забивати голи та захищати ворота, свої ворота. Серед гравців команд є навіть дівчата. Тренери кажуть, що вони сильні футболістки і ні в чому не поступаються хлопцям. Вона молодець, вона така спортивна дівчинка, вона грамотна, умна. Ну, вона вибрала, їй подобається футбол. Зараз така тенденція, дуже багато дівчинок хочуть займатися футболом. Я коли прохожу, говорю, там, мальчишки, говорю, так і так, ми набираємо футбол, дівчинок більше, ніж мальчиків піднімають. Важливу роль відіграє те, як тренери налаштовують гравців на матч. У них із цього приводу думки різні. Во-первых, психологически, чтобы они верили в себя, верили в командный дух. Потом непосредственно по игре, по позициям играем, по тактике, исходя из команды соперника, кто должен где располагаться во время атаки, во время обороны и так далее. Результат не главное. Налаштовываем, чтобы учились играть в хороший футбол. Ребятам всегда говорю, что они должны выйти и показать хороший футбол. Красивую игру, содержательную. Щоб вони виконували ті установки, які говорить їм тренер. Гравці київських команд тут перебувають уже тиждень. Дні проводять за інтенсивними тренуваннями та радіють, що завітали саме на Закарпаття. Ми сюди часто приїжджаємо. Тут дуже хороші умови для проведення зборів. Хороший клімат, хороший воздух, хороші футбольні поля. Ми сюди вже четвертий раз приїжджаємо, іменно сюди в поляну. Нам все подобається, дуже хорошо. Хороші умови, проживання, питання, воздух. Погода. Спорт у Полянській ОТГ активно розвивається, і дітей, які займаються чи то футболом, чи будь-яким іншим видом спорту, стає все більше. Ми тут успішно розвиваємо футбол. Минулому році відкрили дитячо-юнацьку спортивну школу. Є поки що дві секції – секції футболу і секції волейболу. Плануємо в майбутньому відкрити, розширити контингент дітей і з різних видів спорту, щоб діти мали можливість тренуватися, займатися спортом, розвивати таланти дітей.